Кіровограді відзначили Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Акцію ініціював Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. У Ковальському парку для дітей влаштували веселі яскраві майстер-класи, а дорослим продавали брендові шкарпетки. Як все було, бачив Сергій Михайлін. Акція «Кольорові шкарпетки» проходить 21 березня у більшості країн світу. Мета – привернути увагу до проблем пристосування людей з синдромом Дауна в суспільстві. Шкарпетки мають інформативне значення, кажуть організатори. Це можливість привлечь внимание окружающих, щоб задати вопрос, чому ти в різних носках, чому у тебе ті носки на сумці, чому вони у тебе на антені авто, чому вони на дитячій колясці. Задавая такой вопрос, окружающие получают информацию о таких людях, о таких детях. Дорослим волонтери пропонували придбати ексклюзивні шкарпетки. Їх цього дня розповсюджують в усьому світі. У Кіровоград привезли всього 50 пар. Носки дуже оригінальні. Це определенний взнос, будемо так говорити, зовсім маленькі. Діти ці нуждаються в увазі, так же, як і всі інші діти. Із них, в общем-то, виходить завжди. Виростають достатньо активні члени нашого общества. Тому ця акція дуже потрібна. Дітлахи вже розважали майстер-класами. Зробили от ми сонечко, так як дітки говорять, що це сонячні діти, діти з синдромом. Ну, і от з такими цвітними носочками. Інших прикрашали боді-артом. Цветочки рисовали, звездочки, рисовали девочки маленькую пчелку. Все, що хотят дети, ми рисуємо. За словами волонтерів, щороку в Україні народжується близько 500 дітей з синдромом Дауна. І це не хвороба, а лише аномалія, яка не залежить від способу життя батьків. Це може случитися в будь-якій сім'ї, але ці діти дуже часто і ці люди, вони талантливі, серед них є і актери, і модельєри, серед них є навіть учителі, і вони дуже хорошо соціалізуються з окружаючим. Всього під час акції за продаж шкарпеток волонтери виручили майже 1000 гривень. Їх використають для ремонту спортзали в Центрі реабілітації дітей-інвалідів. Завершили ж акцію флешмобом, під час якого розгорнули фотографії особливих дітей всеукраїнської виставки «Діти як діти». Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.